Туристический сезон в Затоке плохо завершился для одной из баз отдыха. 8 сентября в 6:20 утра стало известно о пожаре в комплексе «Филичита». Оказалось, что горят 4 домика и есть угроза распространения пламени. Чтобы локализовать и ликвидировать огонь, пожарным понадобился час и 18 человек личного состава. Всего же пламя охватило 120 квадратных метров. Во время пожара на базе находились люди, которые покинули здание до прибытия спасателей. Пока причины чрезвычайного происшествия выясняются, известно, что погибших и пострадавших нет. Ще до приїзду рятувальників були евакуйовані 25 осіб, а саме співробітників. База була вже підготовлена до закінчення курортного сезону. В ліквідації пожежі приймали участь 4 одиниці техніки від Державної служби України з надзвичайних ситуацій та 18 рятувальників. Також були задіяні місцеві пожежні команди «Шабо» та «Кароліна Богаз» в загальній кількості 6 чоловік.